Доброго ранку. Сьогодні середа, 25 липня. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Нога повідомила, за ніч народилося 8 дітей – 3 дівчинки і 5 хлопчиків. Найбільша вага дитини – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 950 грамів. Двох жителів городка, 35-річну жінку та її 65-річну матір, пограбували у власній оселі, повідомляє Інна Глега, начальник центру зі зв'язків з громадськістю Головного управління Нацполіції в області. Вночі вчора троє чоловіків у камуфляжній формі вибили двері будинку, де мешкали жінки, зв'язали їх та вимагали гроші і коштовності. Грабіжники заволоділи ювелірними виробами, мобільними телефонами, банківськими картками та викрали автомобіль «Ауді». В машину поклали одну з жінок та викинули в полі поблизу села Курівка Городоцького району. Жінці вдалося звільнитися і дістатися найближчого населеного пункту. Грабіжників поліцейські за добу розшукали і затримали. Ними виявилися чоловіки віком 32, 22 та 16 років. З ними була 23-річна дівчина. Двоє старших чоловіків із Одеської області. Один із них перебував у розшуку за вчинені шахрайства. Під час обшуку в затриманих вилучили камуфляжну форму та 2 стартових пістолети з ознаками переробки. Викрадений автомобіль поліцейські знайшли в лісі поблизу одного із сіл Волочиського району. Наразі усі четверо фігурантів перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Їм уже оголосили про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України. Частиною 3 статті 187 «Розбій» та частиною 3 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Зловмисникам може загрожувати до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Проїзд вулицею Старокостянтинівське шосе у Хмельницькому перекриватиме щоночі до п'ятниці. Обмеження руху діятиме з 21 години до 5. Через це скасовується рейс нічного тролейбусу, який прямував за маршрутом номер 63. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Скасовано також останні рейси тролейбусів, що обслуговують маршрути 3, 10 та 17. Обмеження руху ввели через ремонт тепломережі, який працівники «Хмельницьтеплокомуненерго» проводять на Старокостянтинівському шосе поблизу магазину «Вінницький». Майстер-клас із сортування сміття відбудеться завтра у Хмельницькому. Його влаштують в рамках всеукраїнської ініціативи «Активуй енергію», у якій беруть участь 8 українських міст, в тому числі і Хмельницький. Про це нам повідомив учасник ініціативи Артур Кокаревич. Майстер-клас відбудеться на даху будівлі на вулиці Героїв Майдану, 38. Початок о 20-й годині. Ми будемо давати майстер-клас по тому, як правильно проводити сортування сміття. Відвідувачі зможуть подивитися кінофільм документальний, який має назву «Сміття». І також ми представимо мапу, де розміщені пункти, де кожна людина може прийти і здати своє сміття, яке вона розділила. Учасником даного заходу може бути будь-хто, але для цього потрібно попередньо зареєструватися у Facebook-групі, яка має назву «Захід без сміття». Наш випуск на цьому завершено, але наш ефір продовжить ранкове шоу. Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.